спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Ми з хлопцями йдемо завтра у ліс гриби збирати. А я ще без дорослих боюся далеко ходити. А чого боятись? А раптом мене вовк з'їсть. Так і знав. Ми саменькі в лісі. І тут, певно, вовки є. Вовки не вовки, а чоловік якийсь їде на возі. Заблукав я. Мабуть, доведеться у лісі ночувати. Як би мені хижих звірів від себе з конем віднадити. Фу-фу. Гарно виходить. Так страшно завиває в глечику, що жоден звір не підступить. Ти чого нас кликав? Я вас не кликав. Я гончар. Заблукав тут і гукав у глечик, щоб звірів лякати. Але ти гукав не людським, а вовчим голосом. Тепер мусиш іти з нами. А тепер, гончаро, розповідай, нащо ти кликав моїх братів. Не кликав. Намагався хижаків налякати. Так вийшло. Ти порушив наш спокій у вовче свято. Тепер мусиш пригоститися вовчою їжею і стати нашим побратимом. Зрозумів гончар, що перед ним вовкулака сидить. І перелякався, що як з'їсть їхню страву, то сам стане таким. Якщо не з'їш цю конину, то мої вовки або тебе роздеруть, або твого коня. Не губіть мене, маю велику сім'ю, багато дітей. Я єдиний можу їх прогодувати. Пожалійте, вовчики. Справді, не настільки ти завинив, щоб дітей без батька лишати. Відпустимо тебе, але з однією умовою. Кажи. Як повернешся, маєш усім людям розказати, що сьогодні не можна турбувати вовків, бо 9 грудня – вовче свято. Повернувся гончар у село і розказав усім, що на 9 грудня не можна в лісі шуміти. А 9 грудня – день Святого Юрія. Тому його вважають також покровителем вовків. Ас в лісі знайшов, наївся, набрався сили. Тепер відберу легенду. Ой, що? Що зі мною? Я вовкулатився, сичати не можу. Ну я точно завтра до лісу не піду. Чого ти боїшся? Завтра ж не день Святого Юрія. Ти просто в глечик не вий. І все буде добре. Ай, справді, вовка боятися, в ліс не ходити. Бувайте всі здорові!